громадянин, житель області, який вказав, що в приміщенні автовокзалу, у відповідному приміщенні кімнати міліції, йому нанесли тілесні ушкодження працівники міліції з метою заставити останнього визнати вину у скоєнні адміністративного правопорушення. Перевіркою вказаних матеріалів було встановлено, що дійсно вказаний працівник, вказаний громадянин у певний час перебував на автовокзалі. Він зустрівся з товаришем, якого не бачив декілька років. Вони повечеряли. Він навіть сказав, що вони частково вживали спиртні напої, тобто це відбувалося в приміщенні кафе. Після цього вказаний громадянин попрощався з товаришем і сидів на лавці вже з придбаним квитком на маршрутне таксі для поїздки в один з населених пунктів. Жодних даних про те, що він вчиняв хуліганські дії, досудовим слідством не встановлено. При цьому допитано більше 20 осіб. Це фізичні особи-підприємці, двірники, продавці, які постійно працюють на цій платформі і постійно перебувають там. До вказаного працівника громадянина підійшли працівники міліції. Вони представились та запропонували пройти з ними для складення адмінпротоколу. Вказаний громадянин не заперечував цього, він сказав, що він дійсно вживав напої, однак я не вчиняю ніяких активних дій, просто чекаю приїзду транспортного засобу. Водночас він пройшов з ними до кімнати міліції, де на ньому був складений відповідний адміністративний протокол. Після цього вказана особа скористалася своїм конституційним правом та зателефонувала на лінію 102, де повідомила, що на ньому незаконно склали протокол про вчинення адміністративного правопорушення. Обурившись вказаними діями громадянина, один з працівників міліції почав наносити йому тілесні ушкодження. При цьому він був одягнений в форменому одязі, відповідно, берця, взутті. Та один з ударів він зламав ногу громадянина України. Після цього вказаного громадянина України просто виштовхано, виведено з приміщення автовокзалу. І працівники міліції повернулися до виконання своїх службових обов'язків. Перевіркою лінії 102, це спецзасіб запису МАРС, було встановлено, що дійсно такий дзвінок мав місце. Однак реакція ніякої не поступила на цей дзвінок. Громадянин, коли звернувся до прокуратури, то перед цим він вже звертався до надання медичної допомоги до лікувального закладу. Була вилучена вся медична документація, проведені відповідні експертизи. Проблемним при розслідуванні вказаного провадження було те, що крім потерпілого та трьох працівників міліції, жодних очевидців не було. Як наслідок, працівники міліції вони заперечували свою вину. Говорили про те, що цей громадянин намагався нанести їм тілесні ушкодження та вдарити їх ногою. При цьому зачепився ногою за стійку стола, і саме це призвело до перелому ноги. У кримінальному провадженні було проведено декілька судово-медичних експертиз, які в свою чергу виключили таку можливість отримання вказаної травми. І остаточні експертизи чітко дали, що травма була нанесена відповідним предметом і, можливо, нанесена відповідним взуттям, по якому були працівники міліції. Двоє з працівників міліції, вони були у форменому одязі працівників патрульно-постової служби, і один працівник міліції був у форменому одязі працівника дільничного інспектора міліції. Значить, шляхом взаємовиключення з'ясували, хто з двох міг наносити. Були проведені відповідні очні ставки, впізнання осіб. І врешті-решт один з працівників міліції дав покази. Після цього дав покази другий працівник міліції. Ну і працівнику міліції, починив вказане кримінальне правопорушення, нічого не залишилося. Визнати свою вину, він повністю відшкодував лікування потерпілому на даний час. Водночас це є лише пом'якшуючою обставиною. Кримінальне провадження, обвинувальний акт скерований до суду за частиною 2 статті 365, частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Надалі долю працівника міліції вирішуватиме суд. В
разі винесення щодо нього обвинувального вироку, йому загрожує покарання у виді позбавлення волі від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади в органах правоохоронних